кореспонденти із Запоріжжя. Колего, вітання вам. Отож, розповідайте, якою ситуація є станом на час нашого етеру. Вітаю вас. Вночі подекуди було в Запоріжжі гучно. Ми знаємо, що була атака шахедів, і всі вони були збиті. Ну, десь на півнатретю ночі працювала ППО в Запоріжжі, схоже, збивали один з цих шахедів, але бачу, що повітряні сили не дають їх збитих на території Запорізької області. Тобто, я так розумію, що його вразили вже далі на Дніпропетровщині. На фронті... Ви знаєте, щось впала помітна інтенсивність артилерійських обстрілів росіян. Схоже, що їм снарядів якось там не довозять вже. Ну, це вже кілька днів спадало, і така цифра 116 артилерійських обстрілів за добу нарахувала наша обласна адміністрація. Ну, це, скажімо так, вдвічі менше від російської норми, яку вони вистрілювали у попередні тижні. Крім цього, було два обстріли реактивних систем і 285 безпілотників прилетіло. Ну, це в межах окупантської норми. Вони так під 300 безпілотників і запускали. Крім цього, були авіабомби по Новоандріївці, це північніше від Роботина, і Кам'янському, це на березі, скажімо так, висохлого водосховища Каховського, село, яке навпіл розділено між окупантами і українськими військами. Там річка розділяє їх. Те, що стосується географії, ну, все це Оріхівщина і Гуляйпільщина, де йдуть бої. Єдине, що бачу, окупанти взяли дурну моду запускати безпілотники з лівого берега на правий по селу Біленьке Запорізькому. Ну, як вони в Енергодарі запускають по Нікопольщині безпілотники, так вони і тут почали практично кожного дня штурмувати Біленьке своїми безпілотними літальними апаратами. Ну, на щастя, повідомляє адміністрація, в результаті всіх цих атак мирні жителі не постраждали, але є руйнування там певних об'єктів. Є відео з лінії фронту, як наша 108-ма бригада територіальної оборони на Запорізькому напрямку в районі села Мирне. Там група піхоти росіян намагалася закріпитися у покинутій будівлі, але її виявили і знищили вогнем артилерії і ударами FPV-дронів. Там ця вся історія і у відео можна і подивитися. Генштаб повідомляє, що за останню добу, власне, була тільки одна атака ворога в районі Малої Токмачки на Оріхівському напрямку. Це правий фланг Роботинського виступу. Намагалися росіяни там просунутися, але отримали жорстку відсіч. Ну, власне кажучи, да, там впавшись атакувальний потенціал у ворога, можливо, тому причиною події на Курщині, куди б могли потягнути резерви звідси. Ну, я подивився, що самі окупанти на своїх інформаційних помийках, вони волають, що в Запорізьку область прибули додаткові бригади ЗСУ і треба готуватися до оборони в Запорізькій області. Ну, те, що примарилося окупантам, там це, звичайно, це їх їхні проблеми, вони, до речі, не вперше вже так про таке волають. Одним словом, є певне зниження інтенсивності ворожих атак, але вони не припинилися, ну і ясно, що не припиниться найближчим часом. Цікаві новини з Запорізької атомної станції. Ну, ми знаємо, що росіяни дуже довго тероризували співробітників станції, примушували їх підписувати контракти з Росатомом. Хто не підписав, тим, зрештою, заборонили вхід на територію станції. Довозили зі своїх АЕС туди персонал потроху, щоб замістити український персонал на всіх важливих місцях. От, ну, станція зараз не виробляє електроенергію, тому персоналу знадобилося і менше. От, але в тому числі на Запорізьку АЕС завезли співробітників Курської АЕС. І от пишуть з нашої АЕС, що якось там цей курський народ на нашій АЕС почуває себе непевно, що вони перелякані у зв'язку з останніми подіями і не знають, чи вдасться їм повернутися на свою Курську атомну електростанцію, чи може вона вже буде там українською на той момент. Ну, одним словом, у великій тривозі курські панаєхи зараз на Запорізькій АЕС.
Інспектори МАГАТЕ, які знаходяться на станції, тривожаться з того приводу, що кілька лісових, ну, пожежно-відкритих територіях неподалік атомної станції було останніми днями. Ми знаємо, що погода зараз суха, всюди все горить, біля Запоріжжя тут також часто горять плавні, пожежні мають проблеми з тим, щоб туди дістатися в лісову зону, їх потушити, але якось гасять же ж. От. Але ясно, що пожежі біля Запорізької АЕС щось дуже погано гасять, і тому і турбуються інспектори. Ну, ми знаємо, що на окупованій території окупант дбає про все, в тому числі і про гасіння пожеж. Тобто, чому ж там їхні пожежні машини не їздять і не гасять ці пожежі, виникає питання. Ну, відповідь ми давали трохи раніше, вони замінували багато територій там, і часто пожежні приїхали, а стоять таблички «міни». От і як туди проїхати і гасити, незрозуміло. Інспектори МАГАТЕ тривожаться, що горіло в тому числі і під повітряними кабелями, які зв'язують станцію з енергомережею України, звідки вона живиться. Це 750 кВт Дніпровська і 330 кВт Ферросплавна. От. Ну, я скажу, що це небезпечно, звичайно, коли під лініями електромереж горить вогонь, оскільки виникає там, знаєте, там виникає щось на зразок вакууму, розріджене повітря від вогню. Був орієнтовано в районі 2000 року випадок, коли один фермер поспарював стерню під лінією електромереж в Запорізькій області, і від того замкнуло лінії на землю, і відімкнуло від енергоживлення, тоді я пам'ятаю, увесь Крим, Нікопольський феросплавний завод, там цілу купу об'єктів від такого спалювання під лініями електромереж. Тож, насправді це небезпечно, станція може втратити живлення від української мережі, якщо росіяни не будуть гасити пожежі, які у них там виникають. От, ну, МАГАТЕ там якось їх там насварили, я так розумію. Ну і, звичайно, що стрілянина біля атомної станції не припинялася. Там повідомляє з правого берега Нікопольська адміністрація, що було і ствольна артилерія, і 23 дрони камікадзе. Там я отримав 19 з них, до речі, збили. Молодці. Вони збивають багато дронів на правому березі. Є загибла людина 73-го року народження на Нікопольщині, є поранений 50-го року народження. Ну, одним словом, російський нацизм у чистому вигляді, як він є. Лютують, як і раніше, лютують окупанти на окупованих територіях в пошуку, знаєте, там шпигунів і диверсантів, як вони їх вважають. Ну, інформація для нашого омбудсмена і для його апарату, тут конкретні імена є. Громадянка України отримала 12 років колонії, начебто вона готувала теракт в Енергодарі, хотіла когось підірвати. Жінку звуть Тетяна Ключко, і російський суд в Ростові-на-Дону засудив її до 12 років колонії за начебто цей там якийсь теракт, якого не було. І ще одна людина тут в суді була засуджена, це електрик з Михайлівки, 26 років, Олексій Єфименко. Його судив чомусь аж Санкт-Петербурзький міський суд, як він туди потрапив. Зник він ще в 22-му році, його забрали ці окупаційні органи. Ну і також йому приписали якесь шпигунство, дали 7 років колонію це в Санкт-Петербурзькому суді. Олексій Єфименко знаходиться от в російських буцегарнях. Ну, треба сказати, що чи справді ці люди щось таке робили на користь ЗСУ, чи їм просто приписали ці злочини. Це треба ще дізнатися, оскільки ми знаємо, що російська практика, там треба відзвітувати про збільшення числа шпіонів, ну, вхопило кого попало, тортурами примусили його зізнатися і відправили в суд. Таке ж тут так буває регулярно, просто дуже регулярно. Ну і знаєте, з таких окупаційних маразмів, дивлюся, хваляться, окупанти хваляться, ми знаємо, що вони грають постійно в гру «Широка сторона моя родна», як в пісні, от що вони з якихось далеких територій відправляють якусь гуманітарну допомогу, незрозуміло, на окуповані території Запорізької області. От. І от вони хваляться черговим таким подвигом, пишуть, що «Республіка Марій-Ел відправить аптечки» для шкіл підшефного Куйбишевського округу.
Закупило їх Міністерство освіти і науки цієї республіки Марії Ел. І до 1 вересня, пишуть, всі заклади освіти Куйбишевського округу будуть укомплектовані аптечками. Показують при цьому, знаєте, таку аптечку, як ото в аптеці продається для автомобілістів, така коробочка. Не дуже дорога. От. Ну, я подивився, не називаю число, а скільки ж аптечок то вони повезуть за 1800 кілометрів, так от між нами кажучи. Я подивився, там у Куйбишевському окрузі, там це сільський район, там 40 сіл і селищ. Ясно, що не в кожному є школа і дитячий садок. Тобто туди орієнтовно цих аптечок, ну, півсотні, може 60 знадобиться. І, ну, їх можна, я ж кажу, купити таку кількість в будь-якій запорізькій аптеці. Ну, будемо відверті, все було нормально із школами, із медикаментами, із медичним обслуговуванням в цих селах і селищах до тих пір, поки туди не приперлися росіяни і не зруйнували все для того, щоб хвалитися тим, що вони за 1800 кілометрів з Марії Ел привезуть аптечки в райцентр Куйбишева. Ну, ми звикли до цих вивертів російської пропаганди. Отак, такий у них схиблений розум, отак вони мислять і цим вони хваляться, замість того, щоб тихенько помовчати десь у кутку про такі речі, які вони наробили на наших окупованих територіях. Приблизно такі новини маємо на сьогоднішній день із Запоріжжя, із південних районів окупованих Запорізької області.